Сокіл Джура, Анатолій Грива, разом з яким я брав участь в заходах на могилі Івана Сірка, разом проводили пам'ятні урочисті заходи, чи то присвячені річниці знищення останньої Запорозької Січі, чи то присвячені річницю вшанування дня народження Івана Сірка в селі Капулівка на Нікопольщині. Скрізь, коли ми зустрічалися з козацтвом, коли обговорювали питання 10-річної, 5-річної давнини, дуже гостро поставало питання про те, що саме нам, українцям, нащадкам козацького роду, потрібна гра не зарниця, ні ще яка-небудь, а саме гра «Сокіл Джура», тому що це найбільш притаманна нашому народові система виховання патріотизму у молоді. Я щиро дякую всім наставникам, які займаються з дітьми в своїх районах і в школах. Я переконаний, що не буде ніякого позитивного дійсно результату, ефекту від вашої роботи, якщо би серед вас були формалісти, які ставилися б до своєї роботи аби для галочки. Я переконаний, що переможці ваших районних змагань прибули саме на чолі своїх достойних, гідних, досвідчених фахівців, вихователів, наставників. Я щиро дякую вам за вашу роботу. Щодо учасників змагань, щодо молоді, я хочу наголосити на тому, що творчість, мистецтво, пісні, співи, танці, спортивні змагання, знання мілітарних якихось початкових знань для подальшого захисту своєї держави і її територіальної цілісності – це, безумовно, все важливо. Але ви вже зараз маєте бути прикладом для всіх ваших однолітків, з якими разом ви навчаєтесь, з якими разом ви граєтесь, проводите спільно час. Саме бути для них прикладом, взірцем в ідейно-історично-національно-патріотичному вихованні. Тому що ви знаєте історію, в школі вивчаєте, я думаю, в межах Сокіл Джура ви вивчаєте цю історію. Якщо саме ідеологічна, історична, національна, патріотична не буде в свідомості кожного з нас розуміння своєї державності, своєї незалежності, соборності, є небезпека, що замість соколят, замість джур в нашій країні знову буде небезпека отримати яничарів, як кажуть, виросших під чужою системою виховання, як це було, коли Османська імперія забирала маленьких дітей, козачат у батьків, і потім виховувала зовсім в іншій системі, і ті яничари приходили і гвалтували, вбивали своїх же побратимів. Я переконаний, що ця система виховання, ця система гри «Сокіл Джура» – саме та система, яка потрібна нам для того, щоб через нетривалий час дійсно була потужна, заможна, патріотична, самобутня Україна. Слава Україні! Героям слава!